думаючи за те, як Ісус реагував, коли його окружали, тому що часто було 5 тисяч людей, крім дітей і жінок, було потім 4 тисячі і так далі, то там одна реакція. Як він реагував, коли його окружало невелика кількість людей? І я згадав, що коли він, і ви знаєте це місце Писання, коли він, втомившись, написано, він сів біля колодязя, щоб відпочити. І там прийшла жінка із Самарії. І коли, щоб скоротити, я не буду все читати, але нагадую своїми словами, і ви пам'ятаєте ту розмову, я хотів би, щоб Дух Божий нас в дусі переніс туди, де сидить Ісус, де ця одинока жінка прийшла. Але Христос зупинився якраз на тому місці, тому що Він думав і за її душу. Слава Ісусу Христу! Він думає за наше серце. Я впевнений, Він думає за тебе особисто. Хто на цьому місці? Він позаботився, побудив Святим Духом, щоб ми прийшли сюди, тому що Він уже нас тут чекав, щоб сказати до твого і мого серця. І коли ця жінка прийшла просто набрати води, Ісус зачепив, як ми кажемо, затронув її для розмови. Він попросив води, і почався цей діалог. І коли вже діалог дійшов до питань віри, до питань місця поклоніння, як деякі кажуть, і це дуже влучна думка, ту тему, яку він вів із цією жінкою, із самарянкою, казалось би, це треба було б вести із великими людьми духовними, або які рахували себе духовними того часу, щоб вести цю тему. Але Ісус дивився на її серце, на її душу, на її нутро. І я вірю, що Бог цінить. Може, люди недоцінюють тебе. Може, люди рахують, що ти є дуже незначний чи незначна. Але думка Бога є інача. І він починає з цією жінкою розмову за поклоніння. І вони доходять до того часу, коли розсуждають, де треба поклонятися. І Ісус каже, жінщина говорить йому, господин, тебе і почерпнуть нечим, а колодязь глубок, откуда же у тебя вода живая? Неужели ты больше отца нашего Иакова, который дал нам этот колодец, и сам из него пил, и дети его, и скот его? Иисус сказал ей в ответ, «Всякий пьющий воду сию возжаждет опять, а кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек, но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущему в жизнь вечную». Слава Иисусу! Каже, та вода, яку дає Ісус, вона стає джерелом. Я просив би Святий Дух, щоб Він сьогодні нам влучно вложив наш розум ту думку, що воду, яку ми сьогодні можемо пити від Нього, вона стає джерелом. Коли вона уже тече із нашого нутра, вона тече через наші уста, через наші дії, через наші очі, через нашого существа. Вона тече і приносить вона життя для тим, з ким ми спілкуємося. Приносить життя в наш дім, в нашу сім'ю, до наших дітей, до наших близьких. Ця вода, коли ми її п'ємо, подану від Ісуса Христа. Алелуя! Тому сьогодні я вірю, що Бог зібрав нас в цей вечір для того, щоб дати цю воду. І його вода завжди свіжа. Його вода повна сили, щоб стати джерелом. Не дивлячись, що це будній день, не дивлячись, що нас не повна церква, не дивлячись ні на які обставини, але вода, яку він дає,
стає джерелом. Слава Ісусу Христу! Відкриймо наші серця, тому що Бог приготовив сьогодні цю воду для тебе особисто. Дух Божий в моєму серці каже, що є душа, яка уже відчуває сухість у своєму серці. І вона вже казала: Господи, чому так ця душа? І Бог сьогодні каже тобі особисто. У Його є достатньо цієї води. Але ти питай, щоб вона стала джерелом, не зібране від зібрання до зібрання, не від вечора до вечора, коли ти приходиш сюди. І благодать Божа накриває всю церкву, і ти береш, і тобі трошки легше. Але вода, яку ти особисто приймеш для себе, вона стане джерелом. І вдома ми молимось, а вона тече. І в дорозі ми молимось, а вона тече. І в дорозі ми йдемо чи їдемо, а вона тече, та вода. Алелуя! Чи ти переживаєш це, сестра і брат? Я кажу, що коли ти відкриваєш тільки очі, мені подобається той вираз, який сказав один проповідник, що я відкриваю очі і кажу: «Good morning, Holy Spirit». Я кажу: «Добрий ранок, Дух Святий! Добрий ранок, Ісус!» І та вода вже тече, і вона тече, брати і сестри, з Ісусом так добре. Слава Ісусу Христу! І ця жінка, яка прийшла просто за простою водою, вона отримала ту воду, яке стало джерелом. І коли воно джерело, брати і сестри, ми не можемо мовчати. Де б ми не стояли, ми хочемо щось, щоб ця водичка вилилась для других, тому що ми бачимо, що вони засохші. Ми живемо в такому світі, де дуже палить. Палить це сонце гріха, неправди, всякої нечисті, всякої нечистоти. Але ми носії є тої живої води, яка може напувати кожного, хто жажде. От і ця зустріч, ця жінка дивується: де ж ти, чим почерпнеш? А він має джерело для нас. Брати і сестри, він має джерело для молодих і для старших, для середнього віку і для зовсім стареньких, бо і для них він каже, що ті, які в домі Божому, вони і в старості плодовиті, сочні і свіжі. Алелуя! Ну, брат-пастер, ти то свіжий ще й по рокам, але тебе аж та свіжість на нас всіх бризгає. Але я хочу сказати, що навіть ті, які вже старенькі, які вже більші за наші роки, але Біблія гарантує, якщо вони в домі Божім посаджені, вони плодовиті, сочні і свіжі. Алелуя! Слава Ісусу! І тому, коли вони дійшли в розмові за поклоніння, то Христос сказав в 23-й вірш: «Но по правді кажу тобі, що настав час, коли правдиві поклонники будуть поклонатися Отцю в дусі і правді, бо таких поклонників шукає собі Бог». Брати і сестри, чи ви хотіли б бути в числі тих поклонників? Скажіть вірою, підніміть руку. Нехай той нечистий ворог нашого небесного батька, він знає, ми тут ті, які ми будемо поклонятися йому в дусі і правді, бо він таких шукає собі. І я хочу бути в числі них. Я вірю, кожен із нас хоче бути в числі них. Нехай Бог благословить, щоб ми всі поклонялись йому в дусі і правді. Для цього треба пити ту водичку. Нехай те джерело завжди тече. Прийміть моє побажання щиро. Щире, щоб із цього вечора ні один, хто присутній тут, не було того дня, коли б ти не пив і я разом з тобою, не пили от той водички небесної, і щоб джерело тікло.
І сьогодні, я вірю, Дух Божий використає помазаного брата єпіскопа з Латвії, щоб ми напилися сьогодні і понесли до наших близьких і рідних, і завтра на роботі, щоб всі сказали, а що то ти так сіяєш? А тому що я була і я був з Ісусом. Слава йому повіки! Алілюя йому! Алілюя! От з пастором можна в любу розвідку йти. Брати і сестри, Бог достоїн слави. Алілюя! Ми будемо славити Його, а Він буде наповняти нас. Це Його обітниця. Во ім'я Ісуса. Амінь.